Доброго дня, маю до вас дуже локальне питання, власне, львівське. Ми на нашому телеканалі НТА у проєкті «Правда розслідування» показали, як систематично у Львові руйнують пам'ятки ЮНЕСКО. Місцева влада традиційно нарікає на центральну, мовляв, вони не мають достатньо повноважень, ба більше усі найскандальніші будівництва і перебудови затверджують Міністерство культури. Маю питання до вас, як ви можете вплинути на цю ситуацію як очільник уряду і чому на вашу думку, працівники Міністерства культури затверджують скандальні дозволи. Це їхня некомпетентність чи банальне хабарництво? Дякую за ваше запитання. Перше, локально хочу дати відповідь. Місцевій владі сьогодні достатньо всіх інструментів, може навіть більше, ніж в центральної влади. В рамках децентралізації вони отримали дуже серйозні повноваження. Для того, щоб зупиняти, не давати технічні умови на реконструкцію тих чи інших будівель і так далі, і споруд. Ну, є ж правила забудови території. Тобто мільйон є способів, як змусити всіх виконувати єдині правила. Мільйони, якщо є бажання. Тому я не можу тут сказати, чи там ваша влада працює ефективно, неефективно і так далі. Тепер, що стосується повноважень Міністерства культури. Я краще думаю, що треба задати питання в конкретному випадку міністра культури. На мій погляд, він людина дуже така порядна, і я не думаю, що від нього слід очікувати якоїсь корупційності. Можливо, в нього є люди, які працюють в міністерстві, які плутають кишені свої з державним інтересом. Ну, якщо буде така інформація, я їх там, ну, дуже швидко з ними розберусь, дуже швидко. Якщо ви мені скажете, що десь є така проблема, ну, перше, я їх вижену, а по-друге, я буду просити органи правоохоронні, щоб їх якось там перевіряли. А взагалі всім бажаю, щоб і рекомендую, якщо вас вимагають хабаря, треба зразу йти в правоохоронну систему. Якщо ми не змінимо цю історію, то нас завжди будуть тримати за третій сорт. Просто ви маєте це зрозуміти. Сам не беру, сам не даю і нікому не раджу. Ні брати, ні давати. Я вважаю, що це нормальна історія. А тепер, що стосується нарікань місцевої влади на центральну владу. Це, знову ж таки, питання справедливості. Я можу про це говорити, тому що працював і в місцевій владі, і в центральній владі. І дуже рідко нарікав я на центральну владу, навіть тоді, коли умови були просто кардинально протилежні. Приведу приклад. У 2014 році, до того, як ми розпочали робити децентралізацію, місцеві бюджети дорівнювали 64 мільярда гривень. 64 мільярда. Власної бази дохідної не було. Що ми маємо в 2018 році? 231 мільярд. Чотири рази плюс. Звідти у вас на місцях, роблять дороги, тротуари, сквери, парки, тролейбуси, трамваї. От звідти це все. Тобто я можу сказати абсолютно чесно і відверто. Уряд Яценюка, мій уряд, ми взяли кошти з центрального бюджету і автоматично дали їх на місцевий бюджет. От що я зробив для місцевих бюджетів. Взяв 200 мільйонів, мільярдів і передав 200 мільярдів. Тепер питання. Ребят, а як ви їх використовуєте? Давайте поговоримо, наприклад, про медицину. У нас погані поліклініки. Погані. А лікарні? А операційні в лікарнях? Погані? А у мене питання, а кому належать поліклініки і лікарні в Україні? Чия це власність? А? Правильно. Це органів місцевого самоврядування, районів, міст, громад. У мене питання, а хто там має робити ремонт і хто там має зробити нормальні умови в палатах і в операційних? Гройсман? Гройсман віддав вам 200 мільярдів. Так хто має зробити? Ну, правду говорю? Якщо ні, можете мене заперечити зараз. Але це правда. Вони мають це зробити. Ребят, посадіть там менше туй, а зробіть людям нормальну лікарню. Я про це говорив в Вінниці, коли ми проводили оригінальний форум.
або роблять ремонти доріг в містах або в громадах. А як ви їх робите? За рахунок чого ви їх робите? За рахунок того, що з центру взяли 200 мільярдів і вам віддали 200 мільярдів. Профтехосвіта. Вибачте, друзі, ви на місцях знаєте, хто як готує людей, яким чином готують, по яким програмам. Зробіть ці програми конкурентні. Або ви знаєте, як вам, у вас тут сплачують заробітну плату в конверті, і, або ні. Якщо в конверті працюєте по детінізації, наповнюйте місцевий бюджет і центральний. І ми тоді піднімемо зарплати і пенсії. Це дуже взаємопов'язано. Тому моє завдання – заплатити кошти за реальну медичну послугу, але я хочу, щоб ви врешті-решт відремонтували лікарні, зробили нормальні умови, лікування. І тоді все стане на свої місця. От що нам треба сьогодні вимагати від місцевої влади. А не те, щоб вони зробили два тротуари. Тротуари – це вже не проблема. Тротуари – це взагалі не проблема. Я можу вам сказати, що в умовах відсутності державних фінансів, відсутності децентралізації, ми будували тротуари, ми будували дороги. Ми просто не крали, а будували. То зараз, якщо ми тоді робили стільки, то зараз можливо робити в 50 разів більше. На прикладі скажу міста Вінниці. Бюджет розвитку Вінниці в 2014 році був 50 мільярдів гривень. 50 мільярдів. 50 мільйонів, вибачте. 50 мільйонів. А в цьому році мільярд. Відчуваєте різницю? 50 мільйонів, мільярд. Але є такі ж точно міста співставні, в яких було 50 мільйонів, а стало 300. Я запитую, а де кошти інші? Чому немає? Тут є питання. Або коли говорять про... От, я вважаю, що маленькі українці не мають стояти в чергах дитячих садочків. Всі згодні зі мною. Ну що ж діти мають стояти в чергах? Не мати можливості навчатись, ну, отримати базу для школи там, і так далі. До речі, нова українська школа буде, ви побачите. Я про це зараз скажу. Давайте побудуємо дітям дитячі садочки. Давайте. Привожу знову ж таки приклад Вінниці. Ну так, щоб не занурюватись в інші проблеми. Меру Маргунову запитую, Сергій, скільки в тебе садочків будується? Він каже, 6. Я кажу, ну по нашій схемі? Він каже, да. Що таке означає наша схема? Це означає, що всі ці садочки будуються без жодної копійки бюджетних коштів. Без жодної копійки бюджетних коштів. Будуєш будинки, рядом будуй садочок. Будуєш будинки, рядом будуй школу. Тому що не беруть хабарі, а роблять добросовісно свою роботу. Кажу колегам, ну давайте подивимося там по іншим територіям. Ні тут та було. Будинки будують, садочки забувають. Потім садочки будуємо за державні кошти. Питання. І я вважаю, що питання в тому числі і для суспільного контролю. Суспільного контролю. Мене на всіх не вистачить. Зайти в кожне село, громаду, район, місто, область і подивитись цю історію. Хоча зараз ми прийняли рішення урядом, ми розпочинаємо системні перевірки областей. Ми передаємо, окрім цих 200 мільярдів, ми ще передали в цьому році по різним програмам 11 мільярдів на фонд регіонального розвитку, соціально-економічний фонд, 11 мільярдів. Я вам назвав ще 11 мільярдів на місцеві дороги. Треба, але я коли, у нас в уряді є уповноважена з питань прав людей з інвалідністю, Рая Панасюк. Вона каже мені, Володимир Борисович, ну, подивіться, що будують. Будують нові об'єкти, немає пандусу. Не можна ні заїхати, ні виїхати. Ні людині з інвалідністю, ні людині з ні мамі з коляски. Це як? Тобто зараз буде системні перевірки. Я буду з них три шкури спускати. Публічно буду це робити. Тому що я хочу якості. Я хочу, щоб людей поважали. Я хочу, щоб до українців ставилися з повагою. І це треба доносити не тільки там з центрального кабінету в Києві, а це треба доносити кожен на своєму рівні. Що стосується початкової школи. В
Вперше ми впроваджуємо новий стандарт нової української школи, особливо перших четвертих класів. Нове обладнання, нові матеріали для навчання, нові технологічні рішення і так далі, і так далі. Це все буде формувати в наших дітях нові компетентності, нові знання, нові можливості, нові риси, нові здібності розвивати. І на це ми направляємо 1 мільярд гривень. От губернаторам говорю, колеги, давайте швидше працюйте, швидше. Тому що ми виділяємо кошти, але треба провести закупівлі, купити якісне, не купити якийсь мотлах минулого сторіччя, а щось якісне для дітей. І от зараз треба, щоб команду, яку ми, ну, рішення, яке ми прийняли, щоб внизу всі зробили максимально якісно. Для цього теж потрібен відповідний час. Але цей тиск от, я буду все більше і більше запроваджувати, не дивлячись на те, що є і рівень своїх проблем достатньо, да, про які я вам сьогодні говорив. Знову ж таки, обширна відповідь, але думаю, що стосується абсолютно всіх, і така, можливо, розширює трошки кругозор. Дякую.